7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день. У студії Надія Драганчук. Вітаю. Минулої доби 6 пологів прийняли у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка Тетяна Плейзор. Серед новонароджених троє хлопців і троє дівчат. Найменша вага дитини – 3 кілограми, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. 10 нетверезих водіїв цієї ночі затримали патрульні області, 4 на трасі Н-03, 6 у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, про 3 п'яних за кермом патрульних повідомили громадяни. Цієї ночі сталася одна аварія на вулиці Кам'янецькій в обласному центрі. Постраждалих та загиблих немає. Патрульні 60 разів виїжджали на виклики, зафіксували розпивання алкоголю в заборонених місцях, порушення режиму тиші та сімейні конфлікти. Під час патрулювання міста виявили 45 порушень правил дорожнього руху, повідомив Роман Мартинюк. Сьогодні у Хмельницькому відзначатимуть День героїв. З 11:30 до 17:00 години на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка демонструватимуть техніку та озброєння військової частини міста. О півдні відкриють дошку Роману Шухевичу, о 18:20 відбудеться покладання квітів до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності. Після чого маршем вулицями міста пройдуть прикордонники Національної академії Держприкордонслужби України та учасники АТО. Увечері біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться концерт за участю гуртів «Широкий лан» і «Веремій». Сьогодні частково обмежать рух транспорту на центральних вулицях Хмельницького у зв'язку з ходою колони курсантів Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького та учасників АТО до Дня Героїв, яка розпочнеться о 18:00. Про це повідомила інспектор патрульної поліції у Хмельницькій області Людмила Гара. За її словами, водіям слід заздалегідь планувати маршрут і паркувати автомобілі на шляху колони за 10 метрів до пішохідних переходів. Рух колони відбудеться за наступною схемою. Майдан Незалежності, вулиця Гагаріна, вулиця Кам'янецька, вулиця Подільська, вулиця Соборна, вулиця Проскурівська та закінчить рух колона біля кінотеатру імені Шевченка. Патрульні будуть забезпечувати пріоритетність руху колони за наведеною схемою руху. Також просимо всіх водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та на перехрестя вулиць вулиця Проскурівська, Соборна, вулиць Проскурівського підпілля, Проскурівська та вулиця Грушевського, Проскурівська, не паркувати свої транспортні засоби на перехрестя. Борець Віктор Квіт із Городка представить Україну на чемпіонаті світу з вільної боротьби в Хорватії, розповів старший тренер збірної області з вільної боротьби серед юнаків і кадетів Юрій Дячок. Туди спортсмен поїде завдяки перемозі на відбірковому старті міжнародному турнірі з вільної боротьби, що відбувся 20 травня в Івано-Франківську. Звідти спортсмени області привезли 3 медалі. 71 кілограм участь приймав Богдан Фостик. Він боровся в фіналі з спортсменом також з нашої області, з Віктором Квітом, з Городка, який зараз навчається у Львівському училищі фізичної культури. Фостик Богдан поступився в напруженому поєдинку. 80 кілограм боровся Додь Назар. Він посів друге місце. В найважчій ваговій категорії боровся Кирієнко Анатолій, поступився спортсмену з Сум і зайняв друге місце. Це була остання інформація випуску. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. А ми з вами побачимось вже о 8:00.